бачимо. Так, привіт. Дійсно, я зараз перебуваю в центрі міста. Саме тут стався приліт ракети. І дійсно зараз за моєю спиною видно, що приліт відбувся саме в перехрестя вулиці, і там зараз згоріли машини. Як нам вдалося дізнатися, що ймовірно наразі одна людина загинула, це жінка. Про кількість постраждалих офіційної інформації та кількість загиблих поки що немає. Журналістів не пускають зараз туди ближче до місця прильоту, але ми бачимо, що там працюють наразі рятувальники, працюють медичні служби, вони там оглядають саме майданчик. Багато машин дуже зруйновано, так само будівлі, які знаходяться тут неподалік, теж видно, що вибиті стекла, теж поруйнувалося трохи, так скажемо. Ось, наразі в мене тут така ситуація, ми будемо слідкувати далі, дивитися за тим, що відбувається. Ми ось тільки прибули сюди на це місце саме, тож будемо цікавитися, дивитися, спілкуватися з людьми та детальніше розказувати у подальших ефірах.